І розпочинаємо із ситуації на сході. Минулої доби противник відкривав вогонь 19 разів, переважно з метою провокації, кажуть в штабі АТО. Найнеспокійніше на Донецькому напрямку. Бойовики там обстріляли позиції в районі шахти Бутівка, Авдіївської промзони, а також на підступах до Зайцевої Кам'янки. На Маріупольському напрямку зафіксований лише один провокативний обстріл. Противник випустив 4 міни калібру 82 мм та бив з гранатомету на підступах до Мар'янки. На Луганському напрямку повністю зберігався режим тиші.